Так, жінка в леопарді заходить з козирі. Чи можете ви увімкнути камеру, прямий ефір будь-якої соцмережі і почати малювати? Якщо ні, то у мене є для вас порада, як вам розхитувати оцю свою можливість витримувати просто увагу або не увагу людей, що однаково може бути складно. Художня школа пропонує своїм студентам виходити на етюди. Я тільки вітаю цю ініціативу, це дуже класно. Людина виходить на етюди, публічне місце, щось малює, до неї підходять, щось питають, і вона навчається робити свою роботу на людях. Це, в принципі, нормально, тому що, скоріше за все, ви не бачили будівельника, який ховається і каже, ні, я не піду біля вікна працювати, бо мене побачить. Ви маєте вільно, спокійно робити свою роботу, навіть якщо на вас дивляться. Це не інтимний якийсь процес. Другий крок, ви берете альбом малювець і малюєте замальовки людей з натури. Виходите прямо на вулицю, берете альбом, дивитесь на людину, вона вам не знайома, ви її малюєте, вона в афігі. Вона може ховатися, може посміхатися, може підійти і сказати, покажіть, що ви малюєте, може дати вам позитивну реакцію, може негативну, може попросити подарувати замальовку і так далі. Спілкуйтеся, комунікуйте і вчіться, що це ваша робота і ви абсолютно спокійно можете показувати її, показувати процес, говорити про неї з людьми на вашому етапі навчання дає вам величезну перевагу перед усіма іншими, навіть в соціальних мережах. Тому що, на відміну від тих, хто каже, ой, не буду цим займатися взагалі, нехай мене ніхто не бачить, нехай у мене буде агент і він буде цим займатися. Ніколи не буде цього агента. Далі, люди, які кажуть, о Боже, я недостатньо ще класний, от буду достатньо класний, тоді я всім покажу. Ні, не будеш і не покажеш, тому що ти будеш класно малювати, не будеш класно знімати. Коротше, не буде ніколи з першого разу у тебе ідеального контенту, тому в тебе ніколи не буде контенту. Є люди, які кажуть, о Боже, я це намагався, у мене нічого не вийшло, 3 кліки, 2 лайки, один коментар від моєї мами, ніякого натхнення, я не хочу цим займатися. Окей, не займайся, нехай цим займаються ті люди, які витримали і продовжили, і утрималися, і їх реально одиниці. Вони своєї мети досягнуть набагато швидше. Це ефективно. Ефективно для художника бути сміливим в своїй роботі. Не те, щоб з ноги відчиняти двері меценатів, але впевнено це робити, розумієте? Ваша впевненість, вона тренується, вона з нею мало хто народжується.